Центральний універмаг міста Луцька – це місце, де кожен знайде для себе щось цікаве. Саме тут ви маєте можливість зробити гарні покупки, відпочити і просто насолодитись приємною атмосферою. Для найменших відвідувачів в універмазі відведено цілий поверх з безкоштовною ігровою зоною. Пан Віталій з сином Денисом майже щодня відвідують ЦУМ. Саме тут, каже чоловік, можна придбати якісні речі за доступними цінами та гарно провести час з малюком. Мені дуже тут подобається приходити з сином, тому що тут зручно і чистенько, спокійно. Ми сюди стараємося ходити кожен день по можливості, якщо він просить. Я сам, як заходжу в дитячий магазин, то відчуваю себе як в дитинстві, то мені приємно знаходитися тут на цьому поверсі, де дитячі магазини. Для відвідувачів ЦУМу магазин «Бембі» наразі приготував чудові знижки на осінньо-зимові колекції. Завдяки використанню якісних натуральних матеріалів, речі від магазину «Бембі» не тільки красиві, але й комфортні, практичні і безпечні. Саме тут ви можете придбати для своєї малечі одяг на холодну пору року, в якому їй буде тепло та зручно. Встигніть придбати улюблені речі за чудовими цінами. У нас зараз діють знижечки на осінню колекцію. Це вона йде до 20% знижечка в нас. Також у нас зараз знижечки діють на зимову колекцію 10% знижечка. Також є на знижечки на мінус 30. Тож є певні товари осінньої колекції і зимової колекції. А речі в нас йдуть українського виробника. У нас йдуть всі речі йдуть сертифіковані і дуже хорошої високої якості. «Бембі» – це одяг для щасливих дітей. Саме завдяки тому, що речі можна комбінувати, дівчатка та хлопчики будуть мати стильний вигляд в компанії своїх однолітків. Батьків потішить співвідношення ціна та якість, оскільки навіть після багаторазового прання одяг матиме чудовий вигляд. Привітні продавці-консультанти допоможуть підібрати гардероб для вашої малечі або ж на подарунок. Завітайте до нас в магазин дитячого одягу «Бембі». Ми знаходимося на 4-му поверсі міста Луцьк в ЦУМі. Ми будемо дуже раді вас бачити. Центральний універмаг «Луцьк» працює для вас з 9:30 до 21:00 години. Завітайте і ви та переконайте, що саме тут найкраще оновлювати свій гардероб та відпочивати в компанії друзів.